Всім привіт! Нарешті ми їдемо забирати Сканію. Розкажу, чому так довго. Не все так швидко, як хотілося б. Я уявляю, як клієнт вже там чекає цю Сканію в роботу, одразу в роботу. Так, а зараз ми йдемо на вокзал. Знову взяв з собою працівника, помічника. Можу собі дозволити. Хай привчається, що канікули вдома сидіть. Хай з татком поїздить, правда? Чи мені ця робота подобається, друзі, що можна ось так з сином десь поїздити, побачити світ. Це дуже вільний час. Трошки як не крути, між цими паузами виникає вільна година. І ти можеш собі дозволити поїхати десь в якісь гори з'їздити і з паузи зробити. Ці мені ця робота і дуже-дуже подобається. Не 100% зайнятість, це круто. Погнали. Пристегивайся, сынок. Так, ну що, друзі, погнали затамажувати Сканію. Все дуже швидко, мало часу знімати. Бо вже треба їхати на границю. А ми їдемо. Їдемо на Цоль, 8 кілометрів, затамажуємо документи, затамажуємо машину і їдемо на границю. Все, отримали документи, можемо їхати, вставляємо карточку, за одну сесію доїжджаємо, ще би узнати, куди мені, ага, сюди. Доїдемо, поїхали, ось таке буде коротеньке відео. Дивіться, друзі, це Польща. Сам поляк каже, як таке може бути, ось таку дорогу зробили, бачите? Так що не все ідеально в Європі, звичайно, більше гарних місць, але є і таке, бачите? Не везде у них руки доходять. Ну, друзі, хочу сказати, на механіки їхати не так весело. Сынок, мы готовы к дороге. Можем уехать. Сейчас расставим карточку водія. Навіть машина 11-го року, але вона качество всього, качество руля, кнопочок, ручок, двері, дивіться, двері, навіть вже роблена, але ручка тримається, рація є. Синочек, якщо хочеш, можеш люк відкрити. Механіки, звісно, треба привикати. По городу їздити на механіки це. Ну от самі подивіться.
ж навіть видно, правда? Ручник дуже зручному місці. Мені подобається, що вони його тут зробили. Так, ну що, шановні, я на Медики, Шегиня Медика, і черга невелика, кілометра 2-3, але стоїть все без руху. Я навіть не уявляю, що зараз на Яготині. Сьогодні, рахуйте, синок, який сьогодні день? А, сьогодні середа, я думаю, що сьогодні вже на Яготині дуже весело. Так що якось так. Потяг перший в 4 ранку, щоб добратися додому. Раніше дикі пересадки, по 4 пересадці і їхати щось там 12 годин. Автобусів немає. Одне місце в автобусі і все. Але все рівно поки що мені подобається тут більш. Чистота така, дорожки вела, якось так дуже культурно тут все. І до станції набагато ближче. І люди вон без жилета ходять спокійно по дорозі, дивлюсь. Один пішов, другий. Розділительна полоса. Так, як купувалася ця машина? Спочатку власник сказав, хочу бізнал. Окей, бізнал. Зробили йому контракт, каже, багато сторінок. Окей, робіть свій контракт. Ще пару днів. Ні, давайте бізнал. Окей, давайте бізнал. Ще він не мог отримати листа по емейлу, що ж у нього там не вийшло. Це все час. Ну і поки я робив DAF, це добре. Там був зайнятий, там день пройшов, два пройшов, клієнт каже, коли машина буде? Каже, ну трохи почекайте, бо продавець, він не продавець машин. У нього це свій автопарк 20 машин, він їх обслуговує. Він не продавець, бо він багато чого не знає, як це робиться, чого. Ну він рідко продає машини. Там може в рік там одну, дві, там, ну може три. Каже, давай налічку. О, Господи, налічку треба ж везти з України. Людина спеціально приїхала, привезла цю налічку. Один транш. Другий транш везе вже, коли їде за машиною. Але думаю, поки привезе, це знову час, не встигаємо. Я взяв свої гроші, приїхав, заклав. Людина передала. Ну, якось так. Вже на кордоні, слава Богу, все добре. До Рівного вже тут недалеко залишилось, кілометрів 300. Але колійка стоїть, взагалі не рухається. Просто не рухається. Хоча колійка сама по собі дуже невелика. Ну ось так. Потяг в 4 ранку. Будемо якось добиратися до дворця Колійового. І будемо їхати. Лопати машину ще. Я сподіваюся, що з дитиною зупиниться хтось.